На календарі 4 квітня, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 24 хвилини, захід – о 19 годині 26 хвилин. Місяць у знаках водолія та рибах. Йде 27-ма місячна доба. За народним календарем 4 квітня – день Василя Теплого Сонячника. Цього дня виходили дивитися на сонце. Якщо при сході сонця довкола нього видно червоні кола, рік буде родючим. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 4 квітня у Миколаєві та області вранці ясна сонячна погода, вдень мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південно-західний 2-4 метрів за секунду, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 48%. В Миколаєві нічна температура плюс 5, а в день 14 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 14 градусів. Це був прогноз погоди. Бажаємо вам доброго настрою!